88 тисяч пробігу. Обалдеть, він як новий. Це 12 рік, да? Так, тут одиничка. Тут нолик. Это нормально. Так, тут. О. А де тут лейба? Щось я загубився. Не видно. Тут нуль, а тут одиничка. Але типу він 12-го року. Перевіримо лакофарбу. Вінкод є. Крісальп HP 2 195 65 R15 91H Клевер. 24 тиждень 14-го року виробництва. Да, я правильно бачу? Да. Дев'яносто сім, 103, 107, 133, 135, 143, 106, 157, 123, 144, 115, 127, 111, дверка 118. Що за жук? 129, стойка 141, 145, 147, 132, 117, 106, 94, 90, 102, 114, 116, 121, 139, 94, 104, 125. Тут срабка замальована. Сорок вісім, 53, 54, 63, 56, 63, 56, 44, 63. Так, тут ноль, тут одиничка. Citroen. Є сервіска. Пізніше подивимося. Підігрів сидінь. Механічне регулювання. 1,6 бензин, автомат. Так, 129, 125, 116, 146, 123, 127, 125, 129, 139, 149, 151, 152, 135. Шарка. 134, 129, 128, 116, 105, 108, 116, 114, 92, 119, 166, 202, 175, 157, 192, 295, 300, 400, 300.
307. Так, тут 79, 87, 77, 76. Семьдесят два, 107, 96, 83, 78, 43, 73, 72, 110. 153, 155, 154, 158, 156, 157, 170, 173, 159. Крыша 126, 122, спойлер 109. Сто восемьдесят четыре, 162, 181, 144, 143, 93, 101, 157, 167, 131, 128, 125, 146, 157. 169, 144, так, 90, 90, 89, 101, 111, 108, 106. 105, 106. Тут понизу. Зіркут. 128, 132, 131, 143, 127, 147, 133. 100, 148, 104. 107, 154, 133, 117. Тут вікна 0, одиничка. Подивимося ж під капот. Трошки. Так. Тут оригінал наліпка. Тут теж. Є красиво. Хоп. Так, пластиковий захист. Так, 88, 880 пробіг. Кайф.
Перевіримо автомат. Реверс. Драйв. Реверс. Драйв. Реверс. Драйв. Хорош. Рульчик. Так, спидлимит есть. Реверс. Паркинг. Куда? Ага. Сюда доеда. Теперь. Сервихефт. Сорок вісім. Так, є заміточки, нотики нема. І шліврищ. Та тільки що було. Коротше, відміточки є. Так, 15 рік. 14 тисяч. 19 рік. 51 тисяча. Це 9 тисяч. І 2. Это воно що видає. Надо розібратися. Да. Чуть-чуть. Дискотека века. Пойде. 12 рік, 1,6 автомат, 88 тисяч пробігу, 12500.